Сьогодні на козацькому колі Кургані єдності та музеї історії запорозького козацтва працюють 15 вантажівок, ескаваторів, бульдозерів та від 70 до 100 працівників, каже керівник підрядної організації Олександр Опрев. На музеї виконані роботи по демонтажу. На музеї виконаний демонтаж, і сьогодні знімаємо аварійне покриття, а також плануємо збирати металоконструкції. На кургані повністю відсипаний щебенем пандус за нормативами, відповідно зонами зупинок для людей з інвалідністю. Згідно з останніми нормами інклюзії, покладений армокаркас та підготовлений до заливки бетону на верхньому поглядовому майданчику. А також відправлено в роботу головну пам'ятку кургану – це флагшток, він буде зі збільшенням розмірів. Наступного тижня будемо заливати дорогу до кургану бетоном. Робимо перший слой гідроізоляції. Зараз ми робимо перший шар гідроізоляції для того, щоб відвести води, щоб не топити музей. Внизу надалі тут буде збудовано утеплення і буде облаштований оглядовий майданчик. Місце, громадський простір, якого так давно потребувала Хортиця, це так зване козацьке коло, де проводилися покрова, де проводилися Великдень на Хортиці, де проводилися різноманітні фестивалі, масові заходи. Зараз цей простір формується і вже роботи розпочаті. І ми чекаємо найближчий час старту робіт по оновленню інфраструктури, розширення доріг, збільшення площі стоянок, карманів, парковочних місць. Тобто та інфраструктура, яка потребує якраз музейний комплекс і територія Запорозької. Шість років криша музею була, стеля музею була тріснута. З державного бюджету, ми говорили, виділено було 77 мільйонів безпосередньо на козацьке коло і на ремонт музею, стелі безпосередньо. 20 мільйонів майже було виділено з обласного бюджету. Загальний проєкт, я думаю, ми ще будемо подавати на цю сесію, думаю, до 35-40 мільйонів гривень. Враховуючи, що нам треба ще зробити проєктні роботи по парках, проєктні роботи, не знаю, вистачить, ми будемо намагатись на музей судноплавства, тому що це, маючи проєкт, ми можемо брати участь в наступному кроці. Плюс у нас є гарні ідеї ще щодо гідро, цієї археології і віртуальних музеїв. Ну, в цілому, проєкт, я думаю, буде не за... ми ж не на рік розраховуємо, ми на багато років. Ну, це мільярдів 5, я думаю, гривень. І ми отримаємо до Дня Незалежності козацький коло, курган єдності з прапором єдності на 23-тє, нагадаю, на 23 серпня День прапора України. І, відповідно, до кінця року отримав відремонтовану стелю музею, а далі у нас вже робота по проєктуванню внутрішнього начиння, да, музею, безпосередньо самої експозиції сучасної 21-го століття. За словами генерального директора Національного заповідника Хортиця Максима Остапенка, культурні заходи, які відбуватимуться на території, не вплинуть негативно на природу острова. На території історико-культурного заповідника, яким є Хортиця, є величезна територія природозаповідного фонду. І там діють певні обмеження, обтяження. В першу чергу це питання звукового навантаження. І до 15 червня будь-які роботи з залученням якоїсь гучної музики чи ще чогось заборонено на території заказника, і це виконується. Після того, як вже цей період закінчується, ми проводимо, і це не вперше ми проводимо на Хортиці різноманітні заходи. Вся історія Хортиці як заповідника, починаючи там з 80-х-90-х років, це завжди масові заходи. Має бути злагоджена робота, звісно, з мінімальним впливом на природнє середовище, з максимальним збереженням тих природних комплексів. Більш того, їх треба відроджувати, і це теж одна із наших задач. Але воно не може існувати без нормальної сучасної інфраструктури. Нагадаємо, оновлення трьох об'єктів острова Хортиці, козацького кола, кургану єдності та музею історії запорозького козацтва розпочали 10 червня за проєктом «Велика реставрація», що є частиною програми «Велике будівництво». Ольга Іванова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.